Всім привіт! Ми продовжуємо нашу серію матеріалів про історії переселенців кримських татар. І сьогодні ми перебуваємо в приватній лікарні. Ми завітали до нашого земляка, доктор Сейдалі Халілов, лікар-уролог. Його сторінка в інстаграмі має понад 17,5 тисяч підписників. І сьогодні ми з ним більш детальніше поговоримо про його шлях в медицині, де він навчався, чому він обрав саме цю професію, як він знайшов себе в Києві. І побудемо з ним під час операції. Дивіться далі. Салям алейкум, Сейдалі. Як ваша справа? Все нормально, дякую, як у вас. Сейдалі, чому ви вибрали для себе медицину? А чому я вибрав? Мабуть, це сталося ще в 9 класі, коли в мене була операція з приводу апендициту. Апендектомію зробили в нас в районній лікарні. І після цього я для себе зрозумів, що я буду лікарем. Родина якось підтримувала вас в цьому виборі? Не було відмовлянь чи щось такого? Ніколи не було примусу до того, щоб бути лікарем або бути якимось іншим спеціалістом. Це я обрав сам. Чому? Я знав, що ви поїхали навчатися до Харкова. При тому, що в Криму є теж медичний вуз. Чому обрали для себе не Крим, а Харків? Я не знаю, можливо, це сталося тому, що в нас були знайомі з Харкова, і вони дуже багато розповідали про цей Харківський університет. І тому вже я не став розглядати Кримський медичний університет і здав документи та здав іспити на поступлення в університет в Харків. Сейдалі, сьогодні ми проведемо з вами трошки часу. Да. Будемо з вами в операційній, правильно? Да. Що це буде за операція? Ось, якщо б ми побачили якийсь інший день, це була б дуже цікава операція, найновітніша операція. Це ми виконували пацієнту з раком простати наноніж і зберегли йому простату. Це найновітніше, що може бути. Сьогодні у нас досить проста операція. Це в пацієнта є ліхен зовнішньостатевих органів. Будемо йому робити операцію циркумцизію, видаляти крайню плоть і потім направимо її на дослідження, щоб підтвердити наш діагноз, який називається ліхен зовнішньостатевих органів. Багато медичних термінів, не зовсім все зрозуміло. Але наша задача це показати, і тому будемо показувати нашим глядачам, як проходить ваш робочий день тут, в цій клініці. Зустрінемось в операційній. Дезінфікуємо руки. На нас з оператором навіть одягнули такі хірургічні халати. Будемо йти в операційну і покажемо вам, як це все відбувається. Хочу трохи поговорити про те, як ви переїхали в Київ. Ми за кадром з вами спілкувалися, і ви казали, що це сталося якраз в момент окупації Криму. За яких умов і чому ви саме вирішили все ж таки саме в Київ переїхати? Дійсно, це сталося на час окупації Криму. Чому Київ? Тому що я до цього був дуже багато разів тут на конференціях, на підвищенні кваліфікації. В мене були деякі друзі в Києві, і ми вирішили, я їм зателефонував, сказав, що я їду в Київ, і так я і приїхав в Київ. Важко було себе тут знайти? Для людини, яка знає свою ціль, я думаю, що це не важко, але ми маємо розуміти, що в будь-якому випадку є якісь складнощі в місці влаштування для праці, тобто лікарні, але в цілому все це зробити можна. Але ж це столиця, тут багато лікарів, конкуренція. Як ви почали свій шлях вже професійного розвитку кар'єри саме тут в Києві? З чого це все почалося? Я думаю, що
В кожної людини, ну, в кожного лікаря є своє місце. Він робить свою справу, яку він любить, і тому я знайшов своє місце. Тобто я з урології вибрав вузьке направлення, і яке мені подобається. Я їздив багато разів за кордон, навчався, підвищував свою кваліфікацію. І на зараз працюю, виконую улюблену справу. А чому саме такий напрямок ви обрали? Бо є певні страхи, мені здається, у чоловіків, пацієнтів, які до вас звертаються. Але чому саме цей напрямок ви обрали? Ну, враховуючи, що урологія це ще вузька спеціалізація загальної хірургії, а я ще звузився до того, що я в більшості своїх пацієнтів оперую людей, в яких є проблеми з зовнішньостатевих органів. Це так звана урогенітальна хірургія, і з приводу цієї спеціальності звуженої я їздив багато разів за кордон, отримував нові знання, щоб на сьогодні пропонувати пацієнтам найновітніше лікування. Отже, ми в операційній і можемо спостерігати, як лікар Сейдалій Халілов проводить операцію, як відбуваються ці процедури. Проведення цієї операції потребує участі 5 медичних працівників. І хочу додати, що я вперше в операційній при такому процесі і, чесно скажу, самому трохи страшно і боляче за цим всім спостерігати. А як ви допомагаєте з цим подолати ці проблеми, ці бар'єри, скажімо? Ну, знаю, це, мабуть, якийсь комплекс мертв, тому що там я веду свою соціальну мережу, це Інстаграм, Фейсбук, там тощо. Тобто розповідаю не медичними термінами, а більш просто, щоб людям було зрозуміло, що така там проблема, вона лікується, нічого не потрібно супер там робити, кудись в космос летіти, це просто треба прийти на прийом. Ось в нас є певна проблема, що люди трошки бояться прийти до лікаря. І тому мають запущені стадії деяких діагнозів. А за кордоном навпаки. Вони не бояться, а не мають можливості прийти до лікаря. Розумієте, в чому різниця? А в цілому, якщо говорити в контексті інтеграції з Європейським Союзом, чи вдається якось переймати технології, скажімо, з європейських країн до нас і навпаки віддавати наш досвід туди? Як це відбувається у вас? Це відбувається на зараз, після початку повномасштабки. Звісно, ми не маємо таку можливість їздити там на всі конференції, але спілкуємося з лікарями в телефонному режимі. Є пацієнти, з приводу яких ми консультуємося з ними, що робити. А в цілому я хочу сказати, що в нас досить серйозний рівень медицини, якщо порівняти на зараз з Європою, ми виконуємо досить серйозні операції. Можливо, вони можуть похизуватися, що вони таких операцій зробили 1000, а ми зробили, наприклад, 500. Ми маємо обладнання, ми маємо практично все, що можна підкреслити одним словом, ми маємо сучасну медицину. Сейдалій, як пройшла операція? Все добре, як і планували. Супер. Бажаємо нашому пацієнту Швидкого одужання та легкої реабілітації. Міцного здоров'я. Сейдалій, я вам дуже дякую за сьогоднішній ваш час, приділений і можливість побачити і подивитися, як відбувається ваша робота. А вас я закликаю подивитися це відео, поширити його, поставити вподобайку та залишити коментар. А також ми залишимо у коментарях або у описі до відео посилання на соціальну сторінку в Інстаграм Сейдалія Халілова, до нашого лікаря, де ви зможете детальніше ознайомитися з його роботою.